Про те, що в Україні існує така програма безоплатна передача користування конфіскованого майна, Євген Ткачишин дізнався 6 років тому. Право на отримання конфіскату мають органи державної влади, заклади охорони здоров'я, освіти тощо, воєнізовані формування, а також такі сім'ї, як у Євгена Ткачишина. Ми є дитячим домом сімейного типу. Ми, як дитячий будинок сімейного типу, потрапляємо під статус тих організацій, які мають право отримувати безоплатно те чи інше майно від держави. У Євгена Ткачишина 3 своїх та 6 прийомних дітей. Отримати легковий транспорт у такий спосіб не вийшло, тому в січні цього року подав заявку на мотоцикл. І влітку отримав позитивну відповідь. Тим більше, що наші діти мають хист до техніки. Ми їздимо на мотокроси, гонки, ми є свідками всього цього. Багато емоцій. Бачили там хлопця років 10, здається, він посідав перші місця. Ну і завжди було таке бажання. А тут з'явилася можливість. Ну, спробуємо. Одразу по прибутті до Миколаєва Євген Ткачишин привіз мотоцикл до автосервісу. Тут ручки є, тут видно, тут якісь декорації, защити, немає підножки центральної, висотна, зроблене стояння. Так, в цілому, неплохо виглядає, да? Зеркал немає, поворотників немає, провода торчать. Після ремонту і відновлення байку його треба буде поставити на облік та зареєструвати. А тоді вже багатодітний батько Євген Ткачишин навчатиме своїх дітей керувати мотоциклом. Марія Савицька, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.